Луцька стомат-поліклініка подала скаргу на депутатку міської ради Аллу Наточій. Справа у тім, що постійне втручання міської обраниці у роботу медзакладу заважає нормально працювати. Про що йдеться у скарзі та що вирішили, дізнавалися наші журналісти. Пристрасті навколо Луцької стоматполіклініки не вщухають ні на день. Попри річний звіт, у якому вказано, що робота у медзакладі йде чудово, гарні відгуки від містян про роботу майстрів, окремі особи все ніяк не знайдуть спокою. Як от, до прикладу, свідома депутатка Алла Наточій, яка щоразу знаходить, до чого би вчепитись. Медзаклад довго відповідав на усі запити та прохання міської обраниці. Проте, коли збагнули, що це вже занадто, подали скаргу на депутатку. Під час засідання профільної комісії юрист консульт стоматології Сергій Палецький зазначив, що Алла Наточій порушує етику депутата. Мовляв, поки медзаклад працює на благо територіальної громади, депутатка працює в інтересах зацікавлених осіб. Постійно вникає в роботу комунального підприємства, безпідставно незаконно звинувачує керівництво підприємства в негативній роботі. Хоча по її зверненню абсолютно будь-які докази і підстави відсутні. Так, хочу наголосити ще, що стомат-поліклініка надає послуги територіальній громаді, і депутат Алла Володимирівна є депутатом територіальної громади. Я думаю, що повинна працювати в інтересах громади, так як і працює стомат-поліклініка. Але із її дії вбачається, що вона працює в інтересах третіх якихось осіб. Натомість Алла Наточій знову посилається на людей, які до неї звертаються. Запевняє, що діє в рамках чинного законодавства. І якщо є на те причина, а вона є, то ж депутати не звертаються просто так, бо їм придумалося, не прийшли щось запитати, є на те підстава, або є звернення від мешканців, або є звернення від працівників, які там працюють. Або є суспільно-резонансна якась ситуація, на яку реагують депутати. Ми маємо право реагувати на це, відстоювати інтереси громади, давати різноманітні запити, звернення, як усно, так і письмово, і в межах законодавства я і працюю вже другу каденцію. Якщо й були якісь звернення, то це одиничні випадки, каже юрист. А своїми перевірками депутатка лише заважає працювати медзакладу. Надаються послуги кваліфіковано і надаються послуги пільговим категоріям людей. І, можливо, десь якісь звернення були, але це одиничні. З ваших тлумачень, з вашого підходу вважається, що керівник працює, якби керівник працює проти своєї громади. Тому я не вбачаю в діях керівника якісь порушення, тому що дуже позитивно відкликається колектив за керівника, підтримують. І те, що ви там збираєте якісь певні ситуації і не даєте абсолютно працювати в нормальному здоровому режимі, для мене це дивно. Що ж до змісту поданої скарги? Сергій Палецький розповів нам більш детальніше про порушення етики від Алли Наточій. Ми звернулися із скаргою на комісію, тому що депутат Алла Володимирівна Наточій веде себе із порушенням правил депутатської етики. Тобто вона звинувачує поліклініку, керівництво поліклініки в якихось неправомірних діях. Але, на жаль, на щастя чи на жаль, в неї доказів абсолютно немає ніяких. Тобто все ґрунтується її звинувачення на припущення. З приводу на комісії я запитав, звідки не інформація, тобто щодо порушення стомат-поліклінікою керівництвом якихось трудової діяльності, значить було звинувачено сказано, що це їй сказали люди. Тобто це колишні працівники, проти які були звільнені із роботи за порушення трудової дисципліни. Наточій звинувачує, що беруть на роботу лікарів своїх, я не можу зрозуміти, що значить своїх лікарів. От у нас є лікарі, є фахівці, звертаються відповідно до законодавства, приймаються на роботу. Я не вбачаю в діях керівництва будь-яких порушень чинного законодавства. Зауважимо, що депутатка Алла Наточій опікується 6-м округом територіальної громади, до якого відноситься Вишків, частина 33-го та 40-го кварталів, села колишніх Жидичинської ОТГ та Прилуцької сільської ради. Чималий шматок території, де доволі багато обов'язків. Напевне, там все настільки чудово, що обраниця взялася наводити лад у міській стоматології. Попри звернення від буцімто незадоволених громадян, пані Алла ще й посилається на слова працівників. Бо ж каже, чула, як останні в суді розповідали,
сказали, що очільниця стоматології отримала послуг на 100 тисяч гривень і не оплатила. На одному із судів саме працівники підприємства проговорили про те, що керівник отримала на 100 тисяч гривень майже стоматологічних послуг, яких не оплатила. Ну, це теж якби один із варіантів. Ну, це просто слова, розумієте? Це абсолютно слова. Це слова на суді те, що було. Це я вам просто передаю. Жодних підтверджень цієї інформації так надано і не було. Тож юрист зауважив, що у медзакладі є прайс-лист, де вказані усі ціни та діють вони для всіх однаково. Тут вже й втрутився голова комісії Микола Федік, який зауважив, що зараз говоримо виключно про порушення етики, а не з'ясовуємо все інше. Ми не розглядаємо зараз роботу КП Луцька міська. Я зрозумів вас. Ми зараз розглядаємо конкретне звернення щодо порушення регламенту чітко в сфері етики. І наша комісія вона зараз не розглядає, наскільки підприємство працює якісно, чи працює неякісно, наскільки воно якісно чи неякісно надає послуги. А виключно у межах, чи порушувала депутат Луцької міської ради на тоді Алла Володимирівна певні етичні норми поведінки депутата. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Рішення щодо порушень члени комісії так і не прийняли. Юрист стоматполіклініки зазначив, що неодмінно знайдуть важелі впливу, як вплинути на депутатку. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.